Пришли поздравлять вас, дорогие женщины, вильные казаки. Это коллектив нашей Николаевской филармонии. Руководитель Сычев Федор Карпович. Знаем мы их уже 25 лет как действующих здесь у нас в Николаеве. А теперь бы хотелось хоть немножко с ними и с каждым из них чуть-чуть познакомиться. О себе. Одну фразу можете сказать? Я доволен. Скажите, пожалуйста, была та девчина, яка допомогла вам этот ансамбль организовать? Була, є і буде. Хто вона? Моя дружина Женя. Що ви хочете їй сказати сьогодні на праздник? Ну, коли у нас вже сивина, то ми бажаємо, перш за все, здоров'я собі і тим, хто навколо нас. Ну і моїм хлопцям. Одновременно всім. Хоча і 8 марта, і їх жінам. У нас практично вже всі женаті в ансамблі. Ну, молодці, звісно. Мабуть, і дітки є. Да, діти є. У нас рекордсмен Саша, в нього вже троє. Саша, це ваш син, Саша. Підходи сюди поближе. Пока нарушим строй вашего ансамбля. Ну, Сашу Сычева, Александра Федоровича Сычева сейчас, ну, вряд ли кто-то у нас в Николаеве не знает, правда же? Композитор, поэт, пишет свои стихи, песни пишет и исполняет. Саша, как ты пробиваешься по музыкальной жизни? Всім я завдячую гурту «Вільні козаки», тому що працюю напротязі з 91-го року, працюю в цьому колективі і завдячую всім заслугам, завдячую себе, перш за все, колективу «Вільні козаки», тому що розвиваємо українську пісню, співаємо разом, граємо разом, створюємо такі шедеври української пісенної творчості. А також завдячую своїй дружині, своїй сім'ї. Справжній мужчина, справжній чоловік буде дбати про свою сім'ю, пам'ятати, що в нього є жінка, котру треба розуміти, любити. З 8 березня, шановна Ліночка.
Точно знаю, що вірші є в тебе для жінки. Так. Читай. Вона народженого мати, багаття батьківського струму, пора весняної гармати, часи неспокою та суму, в зимовий ранок промінь сонця і тихий місяць в теплі ночі, палке і вірне слово хлопця у снах заплетених дівочих, хвала оспіваній любові, найвищій статі в цілім світі, лунають пісні світанкові на честь любові в довголітті. Пісня. Довгі коси, два потічки, наче мах червоне личко, очі зоряні, крапливі, милої дівчини. Володя, ну скажите, пожалуйста, что вы думаете на празднике о женщинах? О женщинах я всегда думаю хорошо. А как хорошо? Я их люблю, они мне нравятся. Как давно? Ну, еще со школы. Ну вот первый случай встречи такой, ну, легкий, амурный. Вспомните. Первая встреча ночью под звездами. Вот. Признание в любви. Все такое. Вот. Что она сказала и что вы сказали? Я сказал, я тебя люблю. Она ответила взаимностью. И уже тут 30 лет уже вместе. Вот так вот. И детки? Детки, две дочки. Уже? Взрослые. Чем занимаются? Замуж повыходили? Да, замуж повыходили и мужья увезли к себе. Слова для женщин, для телезрительниц. Желаю счастья, любви, вот, и всего самого хорошего. Мила, то пушками не гостила.
язичком та ще болить. Я прийшов, я звечоріє. У кайкумо, не соромся, кота знак, приніс ти конце. Я як тільки те побачу, на одній колосі прискачу. Як не буде ви на мене, завмілія, а вестеря, я знайдеш, я бачав чим, одним лукням перекиря. Я прошу обратить внимание на контрабас. Человек, наверное, любит этот инструмент давным-давно. И уже, если говорить, сколько вы со своим контрабасом прошли и с этим ансамблем прошли в жизни? Расскажите, пожалуйста. С 2007 года мы были и в Беларуси, и в Киеве, и, в принципе, во всех куточках нашей державы. Вот если вы сейчас посчитаете, считаете вы или считаете, сколько у вас было концертов за эти годы? Не считаем, очень много, дуже багато. Ни зрителей, ни администрации. Это все бухгалтерия филармонии. Вы много денег зарабатываете? Не, у нас не очень большая зарплата. Ну, мы талантливые, мы заработаем еще. Вот тем плохо, у кого талантов не хватает и реализации возможностей нет, тем тяжелее. Мы не считаем, что нам хуже всех. Але жінки нас розуміють. Мене жінка чорна брова. Мене жінка чорна брова. Так
такая концовочка на сопилке была, да? Когда вы первый раз в руку эту небольшую дудочку взяли? Я її взяв перший раз, коли учився ще в училищі культури. Це було як додатковий доповнительний інструмент у 2001 році. А зараз давайте так. Отак, річка, облако і дівчина, і соло на сопілку. Зараз, експромт. Теперь слова для жінок. Дорогі жінки, вітаю вас з таким знаменательним днем. Кожен рік його відзначаємо, тому що ми вас не забуваємо. Бажаємо вам всього доброго, щастя, побільше хороших і новин, і метів нашого життя. Щоб не просто жити, да, а й радувати і других, і своїх близьких. А ще я хочу свою любиму поздоровити, Лену, щоб все в нас було хорошо, і щоб у нас родилась хороша і чарівна доця. Що ми чекаємо? Когда-то в своей передаче детской я снял хорошую девочку Настю Степанюк. И для себя я решил, пока буду жить, да, буду наблюдать за тем, как она тоже живет, как она учится, как она растет. И раз в году на 8 марта я ее приглашаю сюда на передачу. Вот сейчас так получилось, дорогие казаки, что таки у нас появится женщина, девочка, которую мы сейчас и встретим аплодисментами. Пожалуйста. Давай, Настенька, значит, тут какая ситуация? Она вот любит и стихи рассказывать, и песни петь, но ни разу в жизни она
с ансамблем никогда не пела. Можем мы как-то сделать, чтобы она спела вместе с вами? Можем. Можем, попробуем, да? Попробуем. Ну давайте, Настенька, ты не волнуйся, я даю тебе микрофон. И вот так вот всем-всем-всем и спой эту песню, хорошо? Теперь вот так получилось, что благодарность за то, что вы нам сегодня все это пели, сестра Настина вместе с своими друзьями. Идите сюда, будет вас благодарить за это вот эти несвятые. А куда же вы? Наверное, так надо, да? Аплодисменты. Да. Аплодисменты. Всі квіти нашим жінкам передамо. Бажаю всім жінкам щастя, здоров'я, щоб всі були щасливі. А мамі? Мама, я тебе теж з святом вітаю, щоб ти була здорова. З 8 березня. Ви. З 8 березня, дорогі жінки. Щоб чоловіки вас розуміли, ми вас любимо. Так, так, не сумуйте, ми завжди вас любимо. Зі святом. З 8 березня, дорогі жінки, надихайте нас! Вітаємо зі святом!